Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Більшість пунктів незламності Дніпропетровщини законсервують. Лише в одному місці вони продовжать цілодобову роботу. Місце ракетного удару – блокпост «Катівня». У Дніпрі для курсантів Університету внутрішніх справ створили незвичний навчальний полігон. Жінка, яка проводжає авто, зруйнована російською ракетою «Мозаїка» з АТП Дніпра, стане частиною виставки «Історія перемоги». Про це та інше більш детально. Пункти незламності цілодобово працюватимуть лише у Нікополі. Місто й досі під постійними ворожими обстрілами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більшість прихистків, а їх понад 400, поки закриють. Деякі функціонуватимуть за графіком. ВОВА зазначили, зараз немає гострої потреби в пунктах незламності, як було восени. Наслідки ракетних ударів по енергооб'єктах України мінімізували і збалансували систему. Та й зимові морози відступили. В районних військових адміністраціях, міськрадах, старостатах вони будуть працювати в робочі часи саме відповідних цих органів влади. Нікополь буде працювати цілодобово, все одно пункт незламності. Всі решта пунктів незламності будуть, скажімо так, законсервовані, але у випадку якогось нештатної ситуації ми знову зможемо запустити в повному обсязі всю мережу. Я ветеран. До кінця весни на Дніпропетровщині запрацює сервіс для бійців, їхніх рідних та сімей загиблих воїнів. Меморандум про його створення підписали обласна влада, Мінветеранів та громади регіону. Я ветеран – це єдине вікно, де захисники зможуть отримати широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх. Фахівці допомагатимуть військовим та їхнім близьким й у питаннях реабілітації, оздоровлення, працевлаштування та розвитку власної справи. Спеціалісти, які працюватимуть з бійцями, пройдуть додаткове навчання. Сервіс запровадять у всіх центральних офісах ЦНАП. До кінця весни цього року хочемо запустити у всіх ЦНАПах більше надання 100 послуг соціальної сфери. Але плануємо це все розширити до 300 послуг. Ні один запит не останеться необроблений, він після надання нього він буде занесений в єдину базу, де буде визначений конкретний термін його виконання. Реалізація послуг для ветеранів через НАПИ вже була в інших послуг, в областях, але саме в цьому випадку питання комплексності в сі області. Да? І це якраз як приклад того, як інші області можуть це також впроваджувати в себе. На Дніпропетровщині зросла кількість пересувних центрів адмінпослуг. Цьогоріч ЦНАП отримали ще 3 мобільні валізи. Вони від проєкту ГІС та програми ООН з відновлення та розбудови миру. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кейси передали Павлограду, П'ятихатській та Петриківській громадам. Мобільні валізи – це пересувні робочі місця адміністраторів. З ними фахівці виїжджають до тих, хто не може самостійно відвідати ЦНАП. У кожному кейсі – ноутбук, принтер, сканер, веб-камера, Wi-Fi роутер. Все, щоб зареєструвати місце проживання, оформити пільги та субсидії, послуги для ВПО. Загалом в області 37 мобільних робочих місць адміністраторів. Послуга доступна мешканцям 29 громад. У Дніпрі рятувальники витягли з вогню чоловіка та жінку. Будівля на вулиці Менахе Мендлшнеєрсона зайнялася після опівночі. Прибувши на місце, ДСНСники побачили – горять обидва поверхи і дах п'ятиквартирного будинку. Гасили пожежу 4 відділення вогнеборців. З квартири на другому поверсі вивели 2 людей і передали їх медикам. Врятованих з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння стан важкий ушпиталили. Мешканець квартири на першому поверсі сильно порізав руку. Після надання медичної допомоги від госпіталізації відмовився. Вогонь знищив дах, перекриття, майно в квартирах, пошкодив стіни будинку та припаркований поряд автомобіль. Полум'я приборкали за 3 години. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 250 квадратних метрів. На місці пожежі працювало 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 19 чоловік особового складу.
Поліцейські Кривого Рогу затримали групу торговців метадоном. Щомісячно вони збували майже пів кілограма психотропів на понад півмільйона гривень. Організував наркобізнес 40-річний місцевий житель. Його співмешканка та її неповнолітня донька приймали замовлення та фасували товар. За місцями проживання та в авто фігурантів провели 7 обшуків і вилучили понад 340 грам метадону. Його вартість за цінами чорного ринку більш як 480 тисяч гривень. Чоловіка затримали і повідомили йому про підозру. Одні боронять Україну на передовій, інші в тилу підтримують економіку. Попри війну, продовжує роботу і Криворізьке навчально-виробниче підприємство «УТОС», де працюють люди з вадами зору. Вони виготовляють інкубатори, освітлювальні прилади, паперові пакети для харчових продуктів, пластини для фасадних робіт. Останні, до речі, можна використовувати для ремонту та відновлення зруйнованих окупантами будинків. На початку Великої війни через труднощі з комплектуючими та зниження замовлень підприємство «УТОС» у Кривому Розі на деякий час закрилося. Але нині співробітники знову повернулися на робочі місця. Вони виготовляють і пінопласт для утеплення фасадних робіт наших будинків, як внутрішніх, так і наружних. Дуже велика потужність тут, і металеві вироби вони виготовляють. Під час війни керівник Станіслав Петрович зберіг це підприємство, і воно повністю працює, і тут працюють більше 100 людей на цьому підприємстві. Блокпост, місце влучання, катівня та могили невідомих. В Дніпрі курсантам Дніпровського державного університету внутрішніх справ відтворили місця злочинів російських окупантів. Так, майбутні поліціянти вивчають обставини справ та збирають докази військових злочинів РФ, а ще отримують навички працювати в реальних умовах. На практичному занятті побувала і наша Анастасія Вільхова. Знайти свідків, розібратися у справі та подбати про власну безпеку. Злочини РФ змоделювали у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Так, за однією з легенд, російські військові затримали поліцейських під час патрулювання. Разом з ними під прицілом окупантів опинилися і двоє цивільних. Після катувань правоохоронців та селян розстріляли. Безпосередньо ми діяли слідчого – це зафіксувати, організувати діяльність слідчо-оперативної групи, вибухотехніки здійснюють перевірку території на наявність вибухонебезпечних речовин. Я, як слідчий, безпосередньо документую, здійснюю огляд місця події. Мені в допомогу є оперативні працівники, які здійснюють пошук свідків, які можуть мати інформацію, що становить оперативний та слідчий інтерес у вказаному провадженні. Інспектор-криміналіст здійснює пошук та фіксацію речових доказів. На навчальному полігоні – розстріляна машина, братська могила, макети тіл та місце страти. Досвід, який не отримати на лекціях, здобувають саме тут. Відпрацьовується організаційна частина огляду місця події, тактична складова задіюється, ну і відповідно вони вчаться складати процесуальні дії, які необхідно здійснити під час огляду місця події. Тобто метою кінцевою є отримання практичних навичок. Добрий день, рядовий поліцейський. Можна ваші документи, будь ласка? Добрий день, так, звичайно. Ще одна задача для кадетів – правильно перевірити документи та виявити диверсантів. На облаштованій локації блокпосту просто так машину не пропустять. Автівку перевіряють за всіма правилами. Задаємо уточнюючі питання на кшталт, звідки ви прямуєте, куди їдете, уточніть адресу вашого проживання, чи є заборонені речі. І уточнюємо, які речі. Якщо водій починає робити якісь підозрілі рухи, якось сіпатися, тремтіти, то ми вже більш детально перевіряємо автомобіль. Алгоритм перевірки документів, правильне спілкування та порядок дій. А ще робота в справжніх, майже польових умовах. У зв'язку з військовою агресією виникає необхідність несення служби поліцейських на блокпостах і фільтрації диверсійних груп, а також інших елементів, які загрожують національній безпеці. В більшій частині, як діяти в тій іншій чи іншій ситуації, де вони, в якій вони можуть опинитися. А у підвалі вишу облаштували інсталяцію катівні. Одна з навчальних легенд – 5 полонених утримували в напівтемному сирому приміщенні. На підлозі камери – криваві матраси, знаряддя тортур та макети тіл закатованих українців.
В цій локації ми встановлюємо докази, які свідчать про катування на місці події. Потім, після цього, ми повинні зафіксувати це, склавши процесуальні документи. Ми встановили на місці локації мотузки, мабуть, свідчить про те, що людей зв'язували. Також тут є гільзи, також холодна зброя була виявлена. Є стільці і мотузки. Можливо, їх прив'язували на стільці та били там палиця в крові, можливо, били палицею. Ці локації максимально було наближено до реальності. Ми користувалися при облаштуванні нашими порадами наших колег, які безпосередньо розслідували військові злочини, вчинені в Київській області. Це такі, як місто Ірпінь, місто Буча. Саме на наших заняттях з криміналістики головна мета курсантів – тактично, правильно проводити огляд місця події з метою правильної фіксації всіх доказів. Заняття розробляли разом із кадетами. Курс практики для третьокурсників. Здобуті навички майбутнім поліцейським допоможуть у службі й у мирному житті. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Кам'янське запрошує на навчання. У Дніпровському державному технічному університеті відкривається нова спеціальність – агроінженерія. Ця освітньо-професійна програма місту необхідна. Розвиватиме економіку, створюватиме нові робочі місця та розширить перспективи для молоді, впевнений міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Перший набір майбутніх агроінженерів ВИШ проведе вже цього літа. На студентів чекають досвідчені професори та практичні заняття. Для цього є агротехніка та обладнання для обробки сільгосппродуктів. Наші можливості, наші викладачі і науковці будуть сприяти розвитку цієї спеціальності. Місто відчує через 4 роки вже приблизно нових фахівців. Господарства будуть мати змогу кваліфікованих фахівців використовувати в своєму виробництві. Дана освітня програма розрахована як симбіоз трьох існуючих кафедр. Це кафедра технології машинобудування, зварювання, галузевого машинобудування та автомобільного транспорту. Унікальністю цієї програми буде гнучкість виробничих процесів, які будуть давати змогу на існуючому обладнанні та підприємствах регіону розробити та конструювати, модернізовувати, ремонтувати обладнання, яке використовується в сільському господарстві. Планується набір на дану освітню програму, починаючи з 1 липня 2023 року, і з 1 вересня ця освітня програма має розпочати роботу. А поки старші кам'янчани обирають майбутній фах, своїми досягненнями хизуються юні спортсмени. Вихованці спортивної школи вирішили підкорювати всеукраїнський чемпіонат з козацького двобою. Змагання проходитимуть з 30 березня по 2 квітня у Луцьку. Кам'янське на них представлятимуть 11 учасників. Я хочу передати вам сертифікат на організацію поїздки та проживання. Хочу вам подякувати за ваші наполегливі тренування, подякувати вашим тренерам, які вас надихають на перемогу, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Для нас, там, незалежно від результату, ви вже переможці. З 318 шкіл ДСЮ номер 1 посіла 21 місце в Україні. Та за підсумками Дніпровської області, перше місце в області. Хочу подякувати міському голові за підтримку, яку він надає спорту, підтримує спортивний фронт. Сім маршрутів в режимі реального часу відслідковують у диспетчерському центрі управління рухом громадського транспорту Дніпра. Час виходу на рейс, повернення в депо, де саме курсує транспорт та з якою швидкістю. Загалом на моніторах під наглядом одночасно понад 900 автобусів, тролейбусів та трамваїв. Для зручності пасажирів на зупинках електронні табло, де відображається час прибуття електротранспорту. Зараз тестують нові вказівники, де буде й інформація про автобус. За рухом маршрутів дніпряни можуть слідкувати й у спеціальних додатках. Пропозиції та скарги приймають у телеграм-каналі Департаменту транспорту. Це дозволяє оперативно реагувати і виправляти недоліки в роботі. Наприклад, водії використовують глушилки, щоб GPS-трекери не видно було. Хоча таких
случаїв було всього 3 за січень, 9 за лютий на близько 1000 одиниць транспорту. Так що відсоток невеликий, але він є, і ми оперативно його виявляємо, надсилаємо цю інформацію перевізнику, в якого це сталося, він приймає міри. А в метро Дніпра похизувалися обладнанням, якому вже майже 30 років. Величезні акумуляторні батареї. Вони є на кожній станції підземки. За 27 років роботи не було жодної можливості перевірити їхню якість і потужність. Нагода випала цієї зими під час знеструмлення через обстріли окупантів. Коли ставилися блекаути, дійсно були станції переведені в першу чергу на живлення від акумуляторних батарей, і потужність цих акумуляторних батарей проєктна була на півгодини живлення станції в повному обсязі, але практика показала, що запас за 27 років не знизився, і станція питалась від акумуляторних батарей більше, ніж півтори години. Їх голоси звучать під землею на глибині понад 70 метрів. Дніпряни та гості нашого міста чують їх, коли спускаються в метро. Підземку Дніпра озвучують одразу двоє – Максим Босик та Олександр Ходирєв. Хто ці люди, які підказують пасажирам зупинки метро, наша Ольга Величко розкаже. На станцію вокзальна прибуває потяг. У вагон заходять пасажири і голос сповіщає. Обережно, двері зачиняються. The door stop moving. Знайомтесь, Максим та Олександр. Голоси підземки Дніпра. Оце зараз чий голос? Це державною мовою я оголошую. Це зараз Олександр оголошення про станцію заводську, те, що вона закрита. А далі додаткова інформація буде моїм голосом. Закриваємо двері. Посадка, закінчення двері, порядок. Поїзд готовий до відправлення 60, графіком вперед. Вони підказують зупинки, попереджають. Двері відчиняються та зачиняються і нагадують про ковідні правила. Вони з метро на «ти», бо обоє ще й працюють в підземці машиністами. Вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо. Двері порядок, 40, стрілка по маршруту, синій 2. Поїхали. Так, зараз ми прибуваємо на станцію метробудівників. Машиністи згадують, записи робили не у професійній студії, а в депо. 112, перевірка. Так, готовий. Добре. Навушники, мікрофон та ноутбук взяли свої і так і створили інформатор у новому звучанні. В мене така ідея виникала ще роки, мабуть, 2-3 тому. Тому що хотілося додати десь трошки додати інформацію, наприклад, по станції вокзальна ми додали інформацію про пересадку на тролейбусні маршрути. По станції Проспект Свободи змінився номер маршруту трамвая, замість 18-го почав їздити 19-й трамвай. І трошки підкоригували, додали додаткової інформації. І ось так у нас вийшло. Шановні пасажири, станція Заводська тимчасово закрита для обслуговування пасажирів. Поїзд прослідує її без зупинки. Це був найперший запис, зроблений саме для нового інформатора. Максим – дніпрянин і в метро працює вже 6 років. А от Олександр – переселенець з Харкова. І коли приїхав у березні 22-го до Дніпра, без підземки, каже, не зміг і на новому місці. Я одразу зрозумів, що я хочу саме в метро, тому що я в Харкові працював в метрополітені. В перший же день прибіг до метро, спитав, потрібні машиністи? Так, потрібні. Пройшов співбесіду тут в депо і мене взяли. В Харкові підземка більше, ніж в Дніпрі. Але в Дніпрі за рахунок невеликих масштабів, тут всі як сім'я, мені дуже це подобається, зі всіма дуже швидко познайомився. Мені тут комфортно, чесно, я класно себе почуваю саме в Дніпрі. До своїх голосів згучномовці вже звикли, кажуть машиністи, як і їх рідні. У мене мати майже кожного дня користується метрополітеном, коли їздить на роботу. Їй дуже приємно чути мій голос. От вона пишається своїм сином, можна так сказати. Моментально реагує дружина. Вона завжди спускається в метро і каже, що я завжди з нею. За одне коло із Покровської і до Покровської машиніст вмикає запис 20 разів. А якщо інформатор ламається, то оголошують все наживо. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Металургів.
The next station is Металургів. Звук відрізняється, тому що вагони 95-го року випуску, динаміки вже трошки, мабуть, застарілі, тому звук трошки по-іншому відтворюється. І Максим, і Олександр зізнаються, задоволені тим, як лунає зараз підземка Дніпра, але найбільше серця в обох лежать все ж таки до керма потяга. Зміна починається сьогодні в 15:29, їжджу я в поїзді до 23:30. Потім машиніст іде спати, тобто я буду спати вночі 5 годин. І о 5 ранку я встаю, і до 9 ранку я ще працюю. Чесно сказати, спочатку були плани йти працювати на залізницю, але життя повернулося так, що мені сподобалося в метрополітені. Тут своя атмосфера. Дуже приємно їздити. Насолоджуюсь, чесно кажучи, насолоджуюсь. Один за одним потяги відправляються. Максим та Олександр знову і знову везуть пасажирів. Адже всі ми їдемо до однієї зупинки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Перемога. Вже у п'ятницю ми познайомимо вас із тією, за чиїм голосом щодня йдуть тисячі українців. Хто вона? Диктор залізничного вокзалу Дніпра. Дивіться вже завтра у вечірньому випуску новин тільки на телеканалі «Відкритий». Ольга Величко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».У Дніпрі до технічного музею машини часу передали унікальний артефакт. Це частина мозаїки із зруйнованого російською ракетою фасаду автопідприємства. Експонат стане частиною нової виставки «Історія перемоги». Музей машини часу та АТП співпрацювали і раніше. У мирні часи автотранспортне підприємство використовувалося як одна з точок у ретрозабігу між заводами – пробіг Миклашевського. Зараз же від будівлі залишилися руїни. Її 29 вересня знищила російська ракета. Тоді загинуло двоє людей. Мы видим, что происходят эти события, поэтому у нас уже начала формироваться давно уже, ну, можно сказать, год практически, выставка «История перемоги». То есть и здесь главное не спешить, потому что сразу же нельзя такой артефакт у людей попросить, потому что есть боль определенная. Плита-артефакт була частиною великої мозаїки на фасаді АТП. На ній було зображено декілька машин та жінка, яка проведжає автомобіль у рейс. Інтерес був отримати елемент мозаїки все-таки з автомобілем або з тою жінкою, яка проведжає цей автомобіль. Тобто ілюстрація нейтральна, тобто тут немає ніякого соціалізму або призиву комунізму. Тобто вона житейська, жінка проведжає автомобіль в путь. Нові експонати надходять до музею майже кожен тиждень. Зазвичай люди самі дзвонять і пропонують старі речі, які потім стають новими експонатами. Перед тим, як виставити предмет, його реставрують, аби екземпляр мав товарний вигляд. Одразу ми дивимося, от, як оце от привезли експонат, поломан, зламали його по дорозі. Треба відредагувати. По-перше, зробимо рамку, з голка поміряємо, зробимо рамку, закріпимо їх там. І відвеземо на музей, десь повісимо в експозицію, щоб воно бачило люди, що з нами падлюки зробили. Які ще експонати будуть на виставці та коли саме її можна буде побачити, автори експозиції секрету не розкривають. Та в музеї впевнені, історія перемоги матиме резонанс. Сьогодні машини часу працюють у звичайному режимі – з четверга по неділю. Даниїв Ніколаєнко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Дії стартувало нове опитування. Українцям пропонують обрати членів національного журі найбільшого пісенного конкурсу Європи. На 5 суддівських крісел на Євробаченні 2023 претендують 10 кандидатів. Серед них співаки, композитори, хореографи, шоумени. Дедлайн голосування – 5 квітня. За його результатами визначать тих, хто від України оцінюватиме номери виконавців з інших країн у фіналі конкурсу. Він відбудеться у травні в британському Ліверпулі. Нашу країну представлятиме гурт «Творчі». На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.